Кооператив створювали за гроші Щиборівської сільської ради, самих селян та Європейського Союзу, куди подали проект та отримали погодження і підтримку. Спочатку тільки збирали молоко та возили в місто на молочарню, встановивши ціну вищу, ніж інші заготовачі. І менш ніж за півроку спілка стала вдвічі чисельнішою. З чого ми починали, це було 200 літрів в день. І були значно невеликі об'єми молока. Люди до нас приєднуються, і вже от в травні місяці у нас найбільші були надої молока, ми здали 22 тони в місяць молока. Звичайно, тоді і на літр молока були менші затрати вже. Люди відчули, звичайно, вигоду, що вони є в кооперативі. Десятки тонн молока наштовхнули на думку наладнати його переробку. Переробка, кінцевий продукт, він завжди вигідніший, ніж сировина. Новацію знову підтримав Євросоюз, а що саме виробляти, вирішувала громада. Після обговорень та деяких вагань зупинилися на сироварінні. Закупили обладнання, пройшли всі потрібні юридичні процедури, отримали дозволи та взялися виготовляти два види м'яких сирів – бринзи та дієтичної рікоти. Продукт варять без жодних хімічних домішок, тільки з натуральними ферментами, тому сири природного кольору пахнуть винятково молоком та мають геть інший строк зберігання, аніж аналогічна продукція на полицях наших супермаркетів. Строк зберігання його не настільки великий, як в таких інших сирів. Термін його зберігання при певній температурі, яка не буде коливатися, це 30 діб. На досягнутому в кооперативі зупинятися не хочуть та мріють про виробництво твердих сирів і вершкового масла, натуральних продуктів, котрих нам сьогодні так бракує і які сміливо можна споживати всім. Світлана Поробок, Юрій Чорний із радісного Красилівського району для інформаційного випуску.